Шановний пане Голово, шановні народні депутати, на ваш розгляд вноситься законопроект 2319-д. Друге читання, але я хотів би нагадати трошки історію даного законопроекту. Ми декілька разів голосували, і нами всіма фракціями було прийнято рішення підготувати законопроект, який буде вже доопрацьований і буде враховувати думку всіх представників фракції. І ми внесли цей законопроект, правда, прийняли його тільки в першому читанні. До другого читання надійшло декілька поправок, і комітет більшість з них врахував. Тому вам пропонується в редакції комітету, в правій колонці, табличка вам роздана, проголосувати за даний законопроект та прийняти його в другому читанні та в цілому. Прошу підтримати. Голосуємо, колеги. «252 закон ухвалений».